У Кіровограді авто з міліціонерами протаранило маршрутку. Загинули дві жінки, одна з яких була вагітна. Аварія сталася сьогодні вранці. Пасажирська маршрутка рухалась головною дорогою. В цей момент з другорядної вилетіло БМВ і врізалося в неї. Від удару автобус розвернуло і перекинуло. В салоні маршрутки було троє пасажирів. Дві жінки вилетіли з автобуса, і він їх просто розчавив. Очевидці трагедії, водієві і пасажирові БМВ упізнали правоохоронців, які напередодні опитували місцевих про вбивство пенсіонерки в районі. В обох молодиків легкі травми.